Їх обрали із сотень до 50 найкращих. І врешті ці восьмеро увійшли до фіналу. Вісім нових лідерів уже представили країні свої ідеї національного масштабу і тепер мають переконати відбірковий комітет, що саме їхній проект є найуспішнішим. Нині їх восьмеро, всі вони завзяті, кожен з них певен, саме його ідея варта мільйона. Бізнес – це теж важливо, дозволяє країні заробляти. Зайшов в цей проект новий лідер, щоб повернути потребителям права. Треба просто мати сміливість. Утім, переконати в ефективності своїх проєктів фіналістам треба відбірковий комітет, у складі якого фахові експерти з різних галузей. Раніше серед сотень заявок вони обрали 50 найкращих, з-поміж них 8, а вже сьогодні їх стане ще менше. І саме сьогодні ми дізнаємось їх імена. Завдання перед учасниками далеко не просте. Вони мають не лише запропонувати проєкт, який спричинить зміни на національному рівні, системно владнає проблеми галузі, а й довести, що зможуть втілити свої ідеї в життя. Я пропоную новий трудовий кодекс. Оксана Жолнович, юристка зі стажем, говорить про численні вади трудового права в Україні. Переконана, саме через це люди працюють в тіні, отож держава не отримує прибутку, а робітники є незахищеними. Володимир Шматько, мер міста Чортків, хоче збудувати найбільший на Західній Україні індустріальний парк. Серед іншого, це створить 7 тисяч робочих місць, що зрушить економічний розвиток громади. Свою ідею хоче реалізувати в багатьох регіонах і так поліпшувати добробут українців. Це реально. Ми сьогодні маємо вже чіткі перемовини з іноземним великим інвестором. Ірина Шиба працювала в найбільшій юридичній компанії світу. Мріє відновити довіру українців до суду. Для цього, впевнена, треба змінити правила добору служителів ФЕМІДи. Щоб унеможливити проходження недоброчесних кандидатів, готує законопроєкт. Змінити систему для того, щоб вона працювала незалежно і справедливо. Євгеній Осипчук прагне створити єдину національну електронну базу дітей. Проблема в інтернатах та сиротинцях опікуються давно. Вже заручився підтримкою дитячого омбудсмена. Ми можемо разом вирішити проблеми дітей. Олександр Гатіятулін, правозахисник, бореться з тортурами за ґратами. Створив рух однодумців, хоче охопити всю країну, аби контролювати дотримання прав ув'язнених. Добре знає суть проблеми, адже й сам був жертвою катувань. Одно із фундаментальних прав – це недопущення випадків жорстокого обращення. Олексій Паращенко забезпечив безкоштовними заняттями спорту більше ніж 150 дітей. Утім, певен, цим має опікуватися держава. І переконує, кошти є, просто використовують їх неефективно. Тому хоче створити електронну систему, в якій псевдоспортивні організації не отримуватимуть фінансування. Нам треба срочно додати, інвестувати в молодь, в розвиття, в здоровий образ життя і в спорт. Максим Несміянов – відомий активіст, захисник прав споживачів. Як такий творог можна продавати? Він просрочений більше, ніж на 3 місяці. Тому я зайшов у цей проект «Нові лідери», щоб повернути потребителям права. Валерія Іонан – успішна бізнес-вумен, допомагає розвиватися малому та середньому бізнесу. Бізнес – це теж важливо, тому що бізнес – це те, що дозволяє країні заробляти. Визначайтеся зі своїми фаворитами та вболівайте за них уже сьогодні о 22:30 на телеканалі ICTV.